Всім доброго ранку. Сьогодні 18 жовтня 2020 року. Виїхав, можна сказати, терміново, тому що появилася інформація по селу Підгородці. А саме я вчора їздив в село Підгородці Урич і Сопіт, показував проблемні місця. І тут вечором в коментарях пишуть і скинули мені, що Володя, підвісний міст через річку Стрий, було виділено 300 тисяч гривень. 298, 289, ну 290 тисяч, 300 тисяч. Що можу сказати? Замовник сільська рада. Сільська рада це все виконувала, ну ситуація плачевна. 300 тисяч гривень сільських грошей. Немає на що. Реально, не знаю, 50 тисяч сюди витрачено, це добре. Сітка найдешевша, пофарбували, дошки ще старі, додали якісь тут дошки посередині. І сходи з бетону виливають. Все. А зараз я переключаю камеру, щоб вам показати. Дякую. Я зараз знаходжусь вже на другій частині моста, вже через річку, і зараз вам показую, іду до початку. Троси ті самі. Не знаю, чи була ота посередині, чи її додали. Не знаю, можливо, додали. Сітка, подивіться, яка тонесенька. Тобто, сама найдешевша сітка. Їй недовго буде. Добранок. Добранок, добрий день. Найдешевша сітка, бачите, є якісь два троси, не знаю, чи ті троси входили у вартість, чи не входили. Ну, бачимо, дошки старі чи нові, не знаю, ну, не виглядають новими. Не помальовані, не пофарбовані, не запущені. Сітка не запущена, кінці не загнуті. От така ситуація, не знаю, відмивання грошей. Міст перевалений, бачите, на одну сторону, ніхто його не поправляв. Мені здається, він яким був аварійним, таким і лишився. Сітка і все. Ну і сходи, бачу, ще доробляють. Вон зараз заливають сходи. От дивіться, він, який він є. Перекошений. Ну, мабуть, отой трос додали. І сітку. Все. 300 тисяч гривень. Поясніть мені, будь ласка, де і на що пішло 300 тисяч гривень даного моста. Підвісного пішохідного моста. Помалювали тут труби, бачу. Так, помалювали. І все. І то не стало фарби донизу, бачите? До фарби донизу. Ага, напевно, тут бетон додали, лили свіжий, бачу. І все, тут дошки свіжі. І сходи. Ще свіжі сходи. Ну, не знаю. От так у нас 300 тисяч коштує ремонт, капітальний ремонт, чи ще щось. Я не розумію. От така ситуація. Все, по мості все. Їдемо далі. Дякую.